Вітаю в ефірі телепрограма «Шахімат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про безпеку в інтернеті. В нашій студії начальниця відділу зв'язків із громадськістю управління патрульної поліції в Дніпропетровській області Наталя Очеретяна. Наталя Очеретяна, начальниця відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в Дніпропетровській області, закінчила Бердянський державний педагогічний університет та Харківський національний університет внутрішніх справ, координаторка проєкту «Школа і поліція», менторка проєкту «Молодь за безпеку». Заміжня, виховує дві доньки. Улюблена страва, продукти моря, річки та водоймищ, хобі, відпочинок з родиною. Наталя, вітаю вас в нашій студії. Добрий день. Ми сьогодні вибрали ось таку важливу тему, як на мене, безпека в інтернеті, бо саме зараз, в час онлайн дистанційного навчання, зараз, звісно, діти ще або на канікулах, або вже виходять з них, але ж це, як на мене, дуже-дуже-дуже важливо, тому що саме у дітей є такий у більшості вільний доступ до інтернету, але ж там є як і корисне, так і небезпечне. Згодна. Згодна. Як ви про це розповідаєте саме дітям, про безпеку? Насправді, дійсно, згодна повністю, тому що це доречно і це актуально, ця тема саме зараз, під час карантину, під час дистанційного навчання. І дуже важливо дати інформацію дітям безпосередньо офлайн. Тому що, на жаль, коли ти говориш про безпеку в інтернеті дистанційно, вона сприймається не так, як хотілося б. І аудиторія не так реагує, і діти можуть відволікатися, і не чути, власне кажучи, те, що ти їм говориш. Тому ми намагалися дати багато інформації до карантину і ще починаючи з минулого учбового року, коли зіткнулися з таким явищем, як дистанційне навчання, ми зрозуміли, що щойно діти вийдуть, щойно повернуться до зашкільні парти, треба про це говорити. Тому що і вчителі почали скаржитися, що заважають, зривають заняття дистанційні, і треба було проводити більш активно саме роботу в цьому напрямку. Ми проводили заняття з дітьми по темі безпека в інтернеті, говорили, які можуть бути жахи, які можуть бути проблеми в інтернеті, такі як і грумінг, секстинг, і про кібербулінг не забували наголошувати, і, звичайно, про відповідальність за ці вчинки. До речі, ви такі формулювання назвали, вони, в принципі, зрозумілі, відомі, але давайте от все ж таки більш детально, так, поясніть, що означає кібербулінг також. Якщо ми говоримо про кібербулінг, то це цькування дитини в інтернеті або за допомогою гаджетів, мобільних пристроїв. Тобто це коли в групи, які створюють учні, не додають якогось певного учня, починають його якимось чином ображати, принижувати, розсилати фотографії, відео, які цій дитині є неприємними, які б вона не бажала афішувати. Якщо ми говоримо про секстинг, то це розсилання фото, відео такого сексуального змісту або таке фото-відео, яке би дитина не відправляла будь-кому. Це можуть бути спочатку гарні стосунки хлопець з дівчиною, потім переписка переходить у такий більш відкритий уже, так би сказати, поріг перетинає. І починають відправлятися якісь фотографії, які, коли діти розходяться, або коли вони сваряться, починають один одному писати, викладати ці фото-відео, які б, звичайно, не хотіли, аби бачили всі інші, афішувати. І якщо ми говоримо про грумінг, то це коли спочатку до дитини
дитини в довіру втираються, а потім починають якусь інформацію дізнаються конфіденційну, яку би дитина теж не хотіла будь-кому повідомляти. Потім цією інформацією починають шантажувати і щось вимагати, будь-що там, особистої зустрічі, якихось, можливо, теж фотографій, які дитина не надсилала будь-кому. Ну, тобто шантаж починається певною мірою. І, звичайно, ми про це все говоримо і говоримо про те, що в першу чергу, коли ми приходимо до класу, ми говоримо про те, що ні в якому випадку нікому ми не надаємо жодної особистої інформації в інтернеті. Вона конфіденційна. Ми не надаємо інформацію ваших батьків, не говоримо їхні банківські картки, їхні мобільні телефони, де ви проживаєте. Та й взагалі не повідомляйте номер школи, це не потрібно. В інтернеті є шахраї, є люди, які можуть нажитись на цій інформації і краще уберегтись. Звичайно, ми говоримо про те, що не надсилати фотографії, навіть коли у вас велике кохання, це, наприклад, старшокласники, коли ти закохуєшся, це чудово, але ти не знаєш, як буде далі, як, чи будеш ти з цією людиною потім. Тому краще себе уберегти і при особистих зустрічах говоріть один одному що завгодно, але все, що потрапило в інтернет, воно там залишилось назавжди. Ви можете видалити це все у себе на сторінці, видалити історію листування, переписки, але ви не видалите це з телефону, пристрою іншої людини. Це те, про що ми говоримо першочергово. І зараз, коли вже почались канікули, дітей немає, але ми підозрюємо, що все ж таки, коли почнеться навчання, початкова школа буде вчитися, як звичайно, офлайн, але старша школа дистанційно буде працювати. І треба уже сьогодні подбати про їх безпеку під час навчання, тому що четверті класи минулого року цю інформацію не отримали, вони пішли в п'яті класи, і зараз це буде дистанційна робота, то ми виходимо в парки, сквери, де діти можуть відпочивати, гуляти, зараз чудова погода, ще те, теплі осінні дні, і ми говоримо про це і з дітьми, і з батьками. Тобто ви навіть влаштовуєте ось такі неорганізовані зустрічі. Так, неформальні такі зустрічі. Неформальні зустрічі на свіжому повітрі, так, там, де не потрібні, в принципі, засоби безпеки. Діти можуть задати, ми збираємо невеличку кількість, там, п'ятеро діточок, розповідаємо, як правильно дотримуватись правил безпеки в інтернеті, і також наголошуємо батькам, що якщо батьки не слідкують за тим, який контент так дитина споживає, так, на які сайти заходить, з ким спілкується взагалі і що вона дивиться, то тут вже є велика проблема, тому що це найважливіше. Яким чином, можливо, ви радите батькам, яким чином все ж таки спостерігати і все ж таки зберігати ось такі власні кордони і дитини, так? Тому що я наскільки розумію, що там чим старше дитина стає, так, то вона все ж таки там хоче якось свободи повністю згодна. Але вона, свобода ця, має бути небезпечною. Угу. Безпечною, вірніше. Правильно, безпечною, тому що якщо свобода буде повною, то вона буде і небезпечною. Правильно ви говорите. Ми говоримо, що є програми, які можна встановити на телефон дитини і на свій власний. Це працює для початкової школи. Коли ти спостерігаєш, які програми дитина собі може завантажувати, в які ігри грати і так далі, і так далі. І ти контролюєш повністю всю інформацію, яку дитина отримує. І так само ти фільтруєш оцей небезпечний контент, там, порноконтент якийсь такий, який небажана реклама, яка може спам і так далі. Воно дітям не потрібно. Це дуже хороший захист. Це звичайні мобільні додатки. Так, звичайні, напевно, мобільні додатки. Так. Можливо, ви якимсь користуєтесь у відношеннях зі своїми дітьми або загалом комусь радите саме ці додатки встановлювати, можливо? Ну, я не знаю, це, напевно, буде рекламою. Ну, я рекомендую Google додатки, вони всі зручні в користуванні і прості. У мене, наприклад, стоїть такий. У мене двоє дітей, одна першокласниця, друга в п'ятому класі, то вони скаржаться, чого, вони просто запитують, можна оце я скачаю, можна оце завантажу. Я дозволяю, але це однаково з мого дозволу, я бачу, що це, я перевіряю, що вона хоче. Тобто це у вас домовленість з дітьми, попередньо? Так,
ми спочатку обговорили, що я вам дозволяю, тільки я маю перевірити цю гру, там цей додаток, що він робить, чи нічого він поганого не для дитини, як і на психіку не впливає, так і чи не робите ви там чогось негативного, чи не ображаєте когось ви. Ну і це доволі зручно. Якщо ми говоримо про дітей, які вже там 9-11 класи, це вже дорослі діти, підлітки, я раджу завжди домовлятися. В будь-якому віці батьки мають говорити. По-перше, час обмеження в інтернеті. Ну, не може дитина 24/7 бути в мережі. Вона має і навчатися, і відпочивати, і приділити час сім'ї. Ще у мене був такий особистий досвід, коли моя дитина попрохала подивитися з нею фільм, і там є вікові обмеження. Я як мама, я не психолог, я просто як мама, як я відчуваю. І раджу так теж своїм знайомим, що дуже важливо краще подивитися це з дитиною і порадити, що ти відчуваєш, порадити, як би тут треба себе поводити в цій ситуації. Бо дитина його подивиться однаково, тільки без вас. І сприйме вона цю інформацію, можливо, якось інакше. Або з друзями. І, ну, бо їй хочеться переглянути цей чи фільм, чи там якийсь серіал, то краще вже ви будете поруч в цей період. І, звичайно, я говорю про те, що батьки мають дітям давати вільний простір, але вони у спілкуванні мають запитувати, а з ким ти спілкуєшся, хто твої друзі, що вони пишуть, не випитувати, не давати, дай на перегляд твій телефон, ні, а просто радити, як друзі домовлятися, обов'язково. Тобто будувати ось такі довірливі відносини з самого початку. Обов'язково, так? І дуже важливо, якщо ви вже берете телефон після дитини чи там комп'ютер, то можете перевіряти там пошуковик, так, історію браузеру, дивитися, що дитина дивилась. Таким чином ви будете бачити, які сайти вона відвідує. Звичайно, не виключення, що історія може видалятися, таке теж може бути. Але якщо у вас дружні стосунки з дитиною, і вона може вам розказати, куди вона заходила, що вона дивилася, це вже проблем, можна сказати, що проблеми будуть вирішені. Якщо вони будуть виникати, дитина перший, до кого піде за порадою, це ви. Якщо вона чогось злякалася, її там щось викликало образу або якісь там такі відчуття, які неприємні, вона піде до вас. Вона, або хоча б це може бути якась подружка, якась близька, з ким вона теж може порадитися. Можливо, сестра старша, ну хтось, кому вона довіряє. Це теж дуже важливо. І ми про це говоримо дітям, що не треба його сприймати на свій рахунок і там закриватися, замикатися, нікому про це не говорити. Говоріть, повідомляйте, якщо ви хочете, я хочу порадити навіть і всім глядачам, що якщо дитині треба порадитись з кимось, але немає людини поруч, якій вона довіряє, вона може звертатись на дитячу гарячу лінію 116, 111, і там є психологи, спеціально навчені люди, які працюють з дітьми, і підкажуть, як далі бути, як далі вийти з тої чи іншої ситуації. От, до речі, я зараз вас слухаю, і більшість, ну не більшість, але, напевно, 50/50 ви ось такі поради даєте і дітям, і батькам. От саме з батьками, чи є якісь, можливо, такі, чи зустрічі, от ви кажете, що ви в парках іноді зустрічаєтесь, можливо, в школах, чи відбувається так. Таке, можливо, за запитом, чи за запитом, наприклад, психолога якоїсь школи, там, де батьки усвідомлюють цю важливість налагодження довірливих стосунків і загалом безпечного інтернету, і загалом безпечного середовища, які хочуть все ж таки, наприклад, вас долучити, і щоб отримати якісь гарні, важливі, корисні поради. Так, ми долучаємось на батьківські збори, вони є класними, тобто лише на приміщенні одного кабінету, як це було до карантину. І просто можуть бути все шкільні батьківські збори, де ми теж інформуємо, говоримо, тому що
Батьківські збори – це змога сказати батькам все те, що ти якимись повідомленнями не так просто достукатися. Коли ти особисто спілкуєшся, говориш, вони задають питання, уточнюють. Тому що не всі навіть батьки знають, що є ось такі додатки, які можуть контролювати, чим займається дитина і який контент вона шукає. Тому батьківські збори – це те чудове місце, де можна поговорити відкрито, особливо туди приходять саме батьки, які турбуються про безпеку своєї дитини найчастіше. А ті батьки, які все ж таки на батьківські збори не з'являються, такі, на жаль, теж є. Тих ми зустрічаємо в парках, скверах, на вулицях і спілкуємося вже з ними. Якщо після нашого з вами ефіру деякі батьки побачать і дуже захочуть, щоб саме ви, наприклад, або ваші колеги, шкільні офіцери поліції, прийшли до них на батьківські збори і все ж таки розповіли, ось ця користь неважлива, як можна звернутися до патрульної поліції, чи саме особисто до вас, щоб це організувати, вірно? Дякую за запитання. Ви знаєте, прям чудове питання. У нас в кожній школі є шкільний офіцер поліції, і будь-який вчитель чи заступник директора мають контакти шкільного офіцера. І якщо батьки бажають організувати такий захід, вони звертаються до класного керівника вашої дитини і запрошують через керівництво школи шкільного офіцера до закладу. Або це можна зробити дистанційно, тому що я розумію, всі працюють, і мало того, найчастіше батьківські збори відбуваються о 5-й годині вечора, але ми не всі працюємо до 5-ї, хтось пізніше, так, хтось так, на добових. Тому ми рекомендуємо також проводити такі онлайн-зустрічі з задоволенням. Причому ми готові навіть після 18-ї зустрічатися, коли зручно людям, коли зручно громадськості долучитися, провести, розказати, пояснити, тому що ця тема дійсно болюча і важлива. І я наскільки бачу, що ви начальниця відділу управління патрульної поліції в Дніпропетровській області, тобто, в принципі, загалом не лише по Дніпру, а так, по Дніпропетровській області за кожною школою громад Дніпропетровщини, так чи ні? Ні, у Дніпрі, в місті Дніпро за кожною школою, 152 школи мають свого шкільного офіцера. А в області відпрацьовують цю роботу ювенальна превенція, але зараз ми їм теж вийшли в допомогу. Ми виїжджаємо в область, Новомосковську вже практично повністю відпрацювали, і Кам'янське, і Павлоград. Виїжджаємо, проводимо заняття з дітьми, і також і ліцеї запрошують, і коледжі. Скажу, що батьківські збори ще не було запиту. Туди ми їдемо по запиту, якщо є бажання, ми готові залюбки з задоволенням робити, проводити профілактику і робити таку потрібну справу. Ми завжди готові і долучаємося в усій області повністю. Наталя, от ще хочеться з вами поговорити про таку не дуже легке питання. От саме бувають все ж таки періодично в новинах спливають такі випадки, коли підлітки, наприклад, там якісь суїцидальні настрої, все ж таки когось вдається вберегти, когось ні. Знов йдемо туди в безпеку в інтернеті, так, щось дитина може побачити, почути, щось не так сприйняти або зрозуміти для себе, в якусь негарну гру все ж таки вступити, намагатися щось зробити з собою. От саме такі важкі, тяжкі випадки, так, я розумію, що одразу так не можна сказати, як це попередити, так би мовити, і все таке інше. Все ж таки туди до довіри з батьками, так, йдеться? 100%. Найбільший відсоток – це довіра з батьками. Якщо дитині нема до кого піти, порадитися, на жаль, діти можуть шукати інший вихід. І вони не розуміють, що вихід завжди є. Просто вони не знають, у кого його запитати. Це підлітки, в них своє сприйняття, і коли поруч немає людини, на яку можна опертися, поскаржитися, запитати, як далі бути, як діяти, отут уже дуже складно. І отут я завжди говорю, що дуже важлива підтримка батьків.
дуже важливо не забороняти це робити, а пояснити, чому не треба, розібратися, що там нехорошого, поганого або небезпечного для тебе. Якщо ти вже з цим зіткнулася або зіткнувся, як вийти з цієї ситуації? Ну, це може бути навіть, можливо, не батьки, можливо, це можуть бути вчителі. Вчитель, якому ти довіряєш, не обов'язково з математики, не знаю, можливо, з праці або там фізкультури. Просто людина, яка тобі приємна, з якою ти дружиш в школі. І дуже важливо, щоб... Безпечний дорослий саме мається на увазі. Безпечний дорослий, звичайно, це не той дорослий, який може бути в інтернеті, видавати себе за друга, так, як може бути, але насправді там доросла людина, яка... Незрозуміло якої статі, незрозуміло якого віку. Незрозуміло з якої країни і взагалі хто він. То, звичайно, це має бути реальний, дорослий, хороший. Це може бути навіть поліцейський, який працює по школам. Теж довіритися, поради запитати. В мене особисто є такий випадок, коли дитина підходила, запитувала, як бути. Я дала пораду, і мені дуже приємно, що дитина довірилася мені, але шкода, що в неї, напевно, немає кому більше. Тобто немає поруч там мами, тата, який би... Так, але ми завжди готові долучитися, допомогти, підказати, це наша робота. Тому, якщо дитина бачить в нас свого порадника, хай буде так. Наталя, а на що варто звертати увагу батькам, наприклад, або вчителям, які бачать якісь ось такі симптоми? І, ну, все ж таки, коли варто замислити, що потрібна якась така більша допомога, можливо? Ну, перш за все, якщо ми різко бачимо зміну настрою у дитини, так, у дитини змінилися вподобання. Вона раніше любила одну музику, зараз дивиться інші фільми, взагалі і слухає іншу музику. Якщо у дитини змінилось коло друзів, тобто дитина спілкувалася з одними, зараз з іншими, змінилися вподобання в їжі, в одязі, вона почала вдягатися не так, як завжди, вона почала бути мовчазною, вона почала виривати у вас телефон, просто якщо ви його захотіли перекласти з місця на місце, не читаючи там якусь інформацію, вона стала більш замкнутою. Почала видаляти з браузера пошуковик, повністю вичищати, видаляти все. Оце той дзвіночок, що треба вже звернути увагу. Ви побачили, що ваша дитина не досипає. Вона спить, у неї червоні очі, вона лягла спати о 9-й, о 10-й вечора, а зранку в школу встає, вона видно, що вона не спала вночі. Отут вже треба обов'язково звернути на це увагу і запитати, що трапилося, подивитися, вночі зайти, можливо, до кімнати, подивитися, чим вона займається, чи вона спить, чи вона не відпочиває в цей період, що її турбує. І отут вже треба, ну, реагувати. Не можна думати, що вона просто не висипається, бо вона підліток. Ні, вона просто може сидіти безперервно в телефоні. Це може бути вже першою отою, отим дзвіночком, на який треба обов'язково не замовчувати, не закривати очі. Наталя, а скажіть, будь ласка, от саме стосовно кібербезпеки, так, от саме кіберполіції, чи може кіберполіція саме в нашій області, наприклад, чи вона працює взагалі по Україні, якимось чином от саме знаходити ось ті небезпечні меседжі, наприклад, або пости в соцмережах, чи якусь таку інформацію, яка може скоїти біду, ну, загалом, якщо вона буде поширюватися серед дітей, серед підлітків. Ну, чи є така можливість загалом в українській кіберполіції? Ну, насправді вони цим і займаються. Там небезпечні сайти, де продають наркотичні речовини, небезпечні сайти, куди дитина може шукати порнографію і так далі, і так далі. Ці сайти постійно кіберполіцією відшуковуються і притягуються відповідні особи до відповідальності. Як з ними зв'язатися? Насправді, виходу до кіберполіції просто немає. Зайшов у кабінет, перед тобою кіберполіція. Просто
громадянин звертається до поліції, може викликати патруль 102, може написати заяву письмово, і все за належністю буде передано до кіберполіції за призначенням, відпрацьовано, якщо є якісь, можливо, здогадки або інформація про якийсь певний сайт, теж інформують громадськість. Якщо, наприклад, глядачі або будь-хто може побачити от саме або людину в соціальній мережі, або якусь небезпечну інформацію, яка поширюється, і зрозуміло, що вона не, ну, загалом небезпечна для дітей саме. Куди можна поширювати, можливо, онлайн є якісь, можливо, сайти, там, де можна подати ось цю заявку або сповістити про небезпечну, ну, кіберзлочин, можливо. Онлайн заявку подати ви не можете, треба написати заяву і подати її до поліції, до відділку поліції обов'язково, щоб вашу заявку прийняли, зареєстрували і по ній почали працювати. Якщо у вас є інформація про будь-який небезпечний сайт, дуже важливо адресу цього сайту зберегти, зробити скріншоти, там, переписки, листування цього, будь-що, як, будь-яким чином зафіксувати. Тобто якісь там фото, відео, які там були, ви фіксуєте собі на у всіх у нас гаджети, які роблять скріншоти, ви зберігаєте собі ці знімки і надаєте її до своєї заяви як додаток. І, звичайно, чим більше матеріалу, чим більше інформації, тим краще, тому що швидше реакція поліції, є місце, куди треба реагувати, тобто є адреса, і таким чином сайт буде закрито, звичайно, і притягнено до відповідальності відповідних осіб. Якщо буває такий випадок, що негайно потрібно повідомити, то тоді викликати просто поліцейські? Телефонувати на лінію 102, звичайно, якщо така інформація потрібна, завжди лінія 102, телефон під рукою, безкоштовна, 24/7. Тобто кіберполіцейських особистих з того номеру немає, все до поліції, а там так далі вже скерують, там вже так є зрозуміла мережа. Ясно. Наталя, а скажіть, будь ласка, от ви вже з 2018 року так працюєте от саме в школах, як шкільний офіцер поліції? Проєкт «Шкільний офіцер поліції» з 2018 року запустився, але працювали ми раніше, з 2016 року, вже починаючи з літа 2016 року, це були табори пришкільні, де почали працювати вже поліцейські безпосередньо саме з дітьми безперервно, тому що до цього поліція в місті була, але вони виїжджали тільки по запитам, а потім вже охоплено було всі школи, і так пішло весь час. Робота. У вас є, наприклад, у вас є постійно саме школа, класи, куди ви приходите, куди, де вас вже впізнають? Ну, скажу вам чесно, в мене вони були, поки я не стала керівницею. Зараз я підміняю, коли мої шкільні офіцери, мої колеги або захворіли, або пішли у відпустку, то я відпрацьовую їхні школи. І у кожного шкільного офіцера саме так є своя школа, свій клас, де впізнають, де хочуть бачити, де обіймають і дуже чекають. Я пам'ятаю ще, коли я працювала шкільним офіцером, то діти тебе зустрічають ще з порогу і по імені, по батькові тебе пам'ятають, і це дуже приємно, так. До речі, була історія успіху саме кібербулінгу в моєму класі, класі моєї дитини. Нещодавно у них була група, де вони не додали там декількох дітей. І проводили заняття саме по булінгу, кібербулінгу в тому числі, де ми вирішили з дітьми спільно видалити цю групу і не принижувати, не ображати дитину, тому що навіть якщо її там немає, про неї ходять чутки, ширяться якісь неправдиві обговорення. Це неправильно, це незаконно, так не має бути. Діти при мені видалили, показали телефона, що все чисто, все, більше ми так не будемо. І добре, що після того, як їх направили, вони зрозуміли, що так неправильно. Не коли їх сварять, що вже все там, не знаю, 10 год тюрми. Так вони свідомо зрозуміли, так, що так не ок і треба зробити, як зробили, як зробити правильно, полюдяно. Так, зрозуміло. Наталя, дякую вам дуже. На такій гарній ноті ми завершили з вами спілкування. Спасибі за те, що прийшли, розповіли, взагалі дуже важливо, про безпеку в інтернеті. Дякую за запрошення, спасибі велике.
А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!